Петро Войт, ти пам'ятаєш, тату? Ти пам'ятаєш, тату, як водив нас на долину, щоб ми пірнули в повінь сінокосу? Як застеляв ряденце на свіжому сіні, щоб ми поспали і протялися з запахами чебрецю і татарського зілля? Ти пам'ятаєш, тату, як нас малими вивозив у поле, і ми відгадували по колосках, що то за злак. Розповідав і показував колоски ячменю чи пшениці, поклавши їх на свою широку долоню. Давав їх нам в руки, щоб ми уважно роздивилися. Іринка одразу вибрала ячмінний колосок, бо він дуже гарно виглядить у віночку поміж ромашок і косариків і схожий на вуса дідуся Степана. Коли ми ненароком зламаємо гілку черешні або потопчемо бабусину грядку. Лише по настовбурчених вусах можна було здогадатися, що дідусь засмучений нашим вчинком, але ніколи не кричав. Його вуса нас соромили і сварили. Пам'ятаєш, тату, як ти в руках розминав колосок і нюхав, а потім пробував на смак і давав нам, сказавши, ще молоде. Нехай іще поп'є сонечка, наліється воском. Я не знав, як колосок питиме сонечко, але вірив тобі. Пам'ятаєш? Як вивозив нас в поле, коли починалися жнива, щоб ми почули запах пшеничного лану. Покупалися в пахучій солом'яній копиці, яку залишив на полі комбайн. Навчав, як ходити босоніж по стерні, щоб не поранити ноги. Як сварила тебе матуся, що діти понабирали в голови гостюків і полови, а ти посміхався і казав. Не лише полови. Як водив на тік, куди звозили намолочене зерно, заставляв роззутися і зайти по коліна в оту золотаву пахучу гору, яка обійме твою нишку і полоскоче п'яти. Набирав у пригоршу чистого зерна і давав нам понюхати. Зерно в колосі – то врожай, а на току – це вже хліб, тому й запахи в них різні. В полі пшениця пахне сонцем, вітром і небом, а зерно на току – спокоєм, радістю, хлібом і пампушками, які ви любите. Потім показував свіжо виорене поле, яке виблискувало масною чорнотою з-під плуга. Це навівало сум, бо закінчувалося літо. Земля пахне прілою соломою, корінцями бур'янів, які там жили, і дощами. Лелеки й ворони порпаються в рілі, вишукуючи здобич. Зовсім не лякаючись людей і трактора, який натужно гурчить, перевертаючи плугом масні брили. Не сумуй, синку, скоро в цю ріллю засіють зерно, і поле знову оживе. Буде його годувати і вигрівати, щоб наступного літа відродився колосочок, завдяки якому існує життя на землі. Знаєш, тату, я сприймав оту науку як своє життя, бо ти розповідав мені про те, що було навколо мене. Знайоме, пахуче, рідне. Своїх дітей, хоча й живу в місті, возив на сінокіс та жнива. Щоб вони почувалися своїми у цій природі. Та лише в цю мить я зрозумів, навіщо ти навчав нас отим простим премудростям. Я поклав саперну лопатку на бруствер окопу, вирвав билинку полину, розітер долонями і вдихнув на повні груди. Запах свіжої землі. Пшениці-самосійки, яка заврожаїла, незважаючи на війну і не дочекавшись рук хлібороба, повернув мене в дитинство. Я зрозумів, що з цього окопу я не відступлю, бо позаду мене мої батьки, діти, лани й долини з пахучим сіном, пишний хліб і пампушки з часником, які так люблять. Мої діти.
що всі ті запахи, якими я пропах з дитинства, є життям мого роду, сім'ї, землі. Я пам'ятаю тату.